Ми знаходимося в Чернівецькій області, місто Сокиряни, приватне підприємство «Телевежа». Сад, в якому ми знаходимося зараз, йому 3 роки. Проблема в нашому саду, і не тільки в нашому саду, а в Сокирянському районі, 2 роки дуже сильна посуха. В тому році на цей період було 22 міліметри за цілий рік, це менше у пустині. Цього року випало 100 міліметрів за весь період. Але враховуючи, що вологи немає зовсім, 2,5 метри вологи немає. Але при вдалому застосуванню препаратів для захисту та підживлення, стимулятори росту, антистресантів, ви бачите, що ми маємо непоганий врожай. Яблуня відноситься до роду листопадних дерев і кущів родини розових з кулястими, солодкими або кисло-солодкими плодами. Ця багаторічна рослина нараховує більше 36 видів. Яблуня займає 2-е місце в валовому виробництві фруктів в світі після цитрусових. Смакові характеристики, корисність, велика кількість сортів і великий строк зберігання стимулює збільшенню площі оброблюваних ділянок. Рівень рентабельності саду за оптимальною технологією обробки може досягати 250%, але окупність капіталовкладень настає на 3-4 рік після закладки саду при врожайності не менше ніж 30 тонн на гектар. Технології вирощування саду в своїй більшості універсальні і можуть бути використані в різноманітних ґрунтово-кліматичних умовах України. В сучасних садах використовуються скороплідні та високоефективні плодові дерева, висота яких не перевищує 4 метри. Це зумовлено компактним розташуванням дерев і зручністю обслуговування саду. В саду висаджуються різноманітні сорти різних строків достигання – ранньостиглі, середньостиглі та пізньостиглі. Яблуко ще має дозрівати, звичайно, йому ще треба десь 10 днів. Надіємося, що, можливо, піде дощ і воно стане червоне-червоне. Цей сорт, який ми дивимося, це чемпіон Рено. Дуже вкусне яблуко, але для того, щоб воно зберігалося і далі йшло свіжим на ринок, потрібно все-таки волога. Бо на даний період в тих роках це яблуко вже було червоне-червоне. То, що немає води, не йдуть біохімічні процеси. Застосовуємо ми, крім хімічних препаратів, підживлювачі і добрива компанії Кісон. Як ви бачите, перші оприси ми робили початок травня, підживлювання, друге ми робили через місяць після того. При цьому всьому, що недостатньо вологи і так далі, дерево краще переносить стрес і є гарний результат. Я думаю, що варто з цією компанією працювати. Вносяться препарати компанії Кісон, Рівал, Хілатін калію і розконцитрат. І бачите, як воно краще переносить стресові ситуації, яблуко не осипається, навіть при тому, що не вистачає катастрофі, що не вистачає вологи. І на даний момент яблуко, як ви бачите, дуже красиве. Для дерев карликової прищепи використовують підпори у вигляді шпалери, що складаються із стовпів з натягнутим між ними дротом. Дерева фіксують на індивідуальних бамбукових опорах, пластиковими еластичними підв'язками. Перші роботи в саду починаються з обрізки, що має на меті панівне розташування провідника. Видаляються конкуренти провідника, а також сильно розвинені вертикальні пагони. Крона повинна складатись з рівномірно розташованих в просторі гілок, що ростуть близько до горизонтальної осі. Формування крони регулює ріст та плодоношення рослини. Відрізані гілки видаляються з пристовбурової смуги і подрібнюються в мульчу за умови, що вони не вражені збудниками хвороб. Всі інфіковані рослинні залишки спалюються або заорюються. Міжряддя в садах можуть бути зайняті штучними або природніми газонами, але газонна трава повинна бути з неглибокою кореневою системою, аби не конкурувати з основними рослинами. Навесні в ґрунт вносять прості або складні мінеральні добрива, що містять декілька елементів. До пристовбурової смуги частіше за все вносять аміачну селітру, а карбамід додають до бакової суміші. Перші роки не використовують гербіциди і пристовбурові смуги утримуються в чистоті завдяки механічному видаленню бур'янів або мульчуванню. В садах віком 3 роки один або 2 рази на сезон вносять гербіциди.
Мичкувата коренева система залягає на глибині не більше, ніж 80 см та потребує стабільного вологозабезпечення. Це досягається завдяки краплинному зрошенню. Наявність шкідників та хвороб в саду контролюється постійним обстеженням кварталів саду. Спостерігаючи за динамікою розвитку шкідливих організмів, агроном будує прогноз їх розвитку та використовує методи та засоби захисту рослин, які дозволені до використання. Обробку насаджень проводять оприскуванням. Восени для захисту дерев від сонячних опіків проводять фарбування штамбів дерев і розвилок гілок садовою фарбою. Для захисту штамба дерева від мишоподібних гризунів використовують приманки, перфоровані щітки або сітки з дрібним перетином. Від зайців сад захищає огорожа. Перші 3-4 роки в насадження яблунь щорічно вносять азотні добрива. Розконцентрат і мікродобрива вносять на основі агрохімічного аналізу, листової діагностики і візуальної оцінки стану дерев. Ми зараз знаходимося на рядах, де вносили препарати фірми Кісон, тобто розконцентрати хіла, цинку, бор, калій. І де ми зараз бачимо результат. Як на мою думку, результат хороший. Відчуваються ті ряди, на яких ми не вносили ці добрива, і де вносили, то зразу видно по врожайності. Потреба в мікроелементах задовольняється позакореневими підживленнями. Один з дуже важливих факторів, що впливає на кількість та якість плодів, є зважене та своєчасне підживлення. Яблуня – багаторічна рослина, що зберігає частину корисних елементів в своїх органах – корінні, стовбурі та гілках. Більша частина корисних речовин, отриманих деревом навесні, буде втрачена на утворення листя. Більш рухомі елементи, такі як азот, калій, магній, до кінця вегетаційного періоду частково перейдуть від листя до гілок і будуть приймати участь в створенні нових пагонів та закладенні бруньок. Інша частина корисних речовин повернеться до ґрунту у вигляді опалих пелюсток, зав'язі та листя і знову повернеться до рослини. Здатність дерев акумулювати та самостійно розподіляти корисні речовини залежить від багатьох факторів. Дефіцит мікроелементів проявляється не відразу. Нестача мікроелементів на важливих стадіях розвитку негативно впливає не лише на врожаї цьогоріч, але й на плодоношення наступного року. Саме тому позакореневе живлення є невід'ємною частиною вирощування яблук в інтенсивних садах. На прикладі господарств, що знаходяться у Вінницькій та Чернівецькій областях, розглянемо, як працюють препарати для позакореневого живлення яблуні, які рекомендує торговий дім «Кісон». Ми знаходимося в селі Настасів на підприємстві компанії «Агропросервіс» в садочку території 18 гектарів. Зараз проходить збір сорту «Луна», сьогодні 20 жовтня, але яблука якраз дійшли до своєї цукристості, коли потрібно їх збирати. Приблизна врожайність, двохрічний сад, приблизно коло 10 тонн з гектара. Вносили тут мікроелементи фірми «Кісон». Вносили і бор, і цинк, калій, фосфор, кальцій, ну і частково желізо. Вносили все по потребі. Задоволені, самі бачите, результат показує дерево і яблуко. Ціна відповідає якості, і ми задоволені даними препаратами. Після збирання врожаю треба насичити деякими мікроелементами для морозостійкості, також навесні, на світіння, щоб дерево мало для старту свою поживу. Будемо використовувати, бо самі бачите, результат є, то що шукати собі і видумувати. Ростконцентрат – це натуральне рідке органомінеральне добриво, створене на основі гумату калію, яке містить різні формуляції НПК та повний набір мікроелементів в хелатній формі. Ростконцентрат має позитивний різноплановий вплив на розвиток рослини. Хелатин-бор – кальцій та інші елементи, які покращують розвиток бутонів та впливають на формування зав'язі, беруть участь в синтезі та транспортуванні цукрів. Хелатин-кальцій виконує одну з найважливіших функцій. Кальцій є невід'ємною частиною кожної клітини. Він забезпечує якість плодів, їх пружність та строк зберігання, запобігає розвитку фізіологічних захворювань, збільшує стійкість рослин до грибних захворювань. Для збільшення ефективності дії мікроелементів до бакової суміші додають прилипач. Магніт якісно розподіляє робочу рідину по листовій пластині. Прилипач-магніт посилює проникність елементів до рослини, роблячи її стійкою до опадів, роси та ультрафіолетового випромінювання.
Для вирощування здорового саду нам потрібно поставити поряд із елементами живлення і захист рослин від хвороб та шкідників. Для цього ми застосовуємо препарати такої діючої речовини, як триофанат метил. Проти таких хвороб, як парша, борошниста роса, моніліоз, чорна плямистість, альтернаріоз, а також проти шкідників. Препарати діючої речовини – ацетамі-прид, які захищають сад від попелиці, листокрутки, квіткоїдів, різних видів молі, плодожерки та щитівок. Несприятливі погодні умови, надлишок вологи, засуха, температура створюють стресові ситуації. Навіть на фоні достатнього вмісту НПК може спостерігатись дефіцит мікроелементів. Мікроелементи в ґрунтах знаходяться в різних формах, найчастіше в важкодоступних місцях до засвоєння корінням рослини. За різними даними, мікроелементи з ґрунту можуть бути засвоєні рослиною лише до 3% від загально наявних. Ступінь та швидкість засвоєння елементів живлення із добрив через листя значно вищий, ніж через коріння. Наприклад, фосфор і калій не можуть бути засвоєні в суттєвій кількості через коріння, а через листя потреба в цих мікроелементах може бути забезпечена майже на 100%. Кількість мікроелементів в ґрунті постійно зменшується разом із засвоєнням. Частина елементів може переходити в важкорозчинні форми шляхом хімічних перетворень. Найбільш доцільним визнано спосіб позакореневого внесення мікроелементів шляхом оприскування рослин. В цьому випадку рослини споживають мікроелементи у 30-40 разів ефективніше, ніж через коріння. Користуючись препаратами від торгового дому «Кіссон», ми забезпечуємо яблуневий сад всіма необхідними мікроелементами, отримуючи при цьому прекрасні врожаї і якісні плоди, які мають яскраве забарвлення, добре зберігаються і мають чудові смакові якості.